Доброго дня всім. Щиро вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Бажаю нам перемоги якомога швидшої. Отож, стосовно теми нашого сьогоднішнього короткого вебінару, я спробую вам коротко, зрозуміло донести основні зміни, які нас чекають, чи таким чином вже торкнулися стосовно оподаткування підприємницької діяльності в Україні. Як ми всі добре пам'ятаємо, з початком війни в березні 2022 року були суттєві зміни податкового законодавства в частині введення так званого пільгового періоду, пільгових ставок податків, пільгового адміністрування податків та зборів задля стимулювання економічної активності, задля підтримання платіжного балансу держави і так далі. Я думаю, про всі ці зміни ви опосередковано знаєте, тобто в березні 2022 року були введені спеціальна ставка податку, так званий єдиний податок на період дії військового та надзвичайного стану. Специфіка даного податку заключалася в тому, що він застосовувався і до фізичних осіб-підприємців, які були платниками податку другої або третьої групи зі ставкою 5%, вони отримали змогу перейти на сплату єдиного податку зі ставкою 2%, а платники єдиного податку першої, другої групи були взагалі звільнені від сплати єдиного податку на період дії військового стану. Тобто він міг сплачуватися за бажанням сторони. Також цей специфічно єдиний податок був застосований до юридичних осіб. Тобто юридичні особи перейшли на ставку 2% від обороту. Таким чином на період військового стану з березня 22-го до серпня 23-го року українська фінансово-податкова система стала так званим низькоподаткованою гавані, тому що такої ставки податку на прибуток мало де в світі в цей період взагалі існував. Тобто підприємства мали змогу платити 2% з обороту без ліміту даного обороту. Також на період дії військового стану з березня 2022 року були зміни стосовно сплати ЄСВ для фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, яка стосувалася того, що ФОПи та самозайняті особи могли не сплачувати ЄСВ за себе, вони могли це платити на добровільних засадах. І також дані пільги вони стосувалися таких специфічних видів оподаткування, як акцизів, спеціальних митних зборів і так далі. На цьому зупинятися не буду, тому що це доволі специфічна і вузькопрофільна тематика. Я думаю, хто в цій галузі працює, то він це все чудово пам'ятає. Отож, що відбулося далі? Як відомо, чи можливо ви пам'ятаєте, у грудні 22-го року Україною було підписано меморандум з МВФ про економічну та фінансову політику, яким Україна взяла на себе зобов'язання скасувати цей спеціальний режим оподаткування, оскільки, як я вже сказав вище, це була така специфічна доволі норма, специфічні правила регулювання, які вони неприйнятні в Європейській Унії, там, в країнах Першого світу і так далі. Для реалізації даного меморандуму Верховною Радою було прийнято закон номер 3219. Його проголосовано та прийнято в цілому 30 червня. Планувалося його введення в дію з 1 липня, однак відтермінували його введення в дію на один місяць, і він набрав чинності з 1 серпня 2023 року, тобто 24 дня тому. Цей закон, він в першу чергу вносить зміни у податковий кодекс та в деякі спеціальні законодавчі акти, що регулюють банківську фінансову діяльність, здійснення моніторингу тощо. Я зупинюся виключно на податкових аспектах, які стосуються малих підприємств та фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, саме ці зміни, які даний закон вніс. Перше. Як ми всі вже знаємо, цим законом було ставку 2%, це специфічно податкову норму для єдинщиків, скасовано. Тобто останнім днем дії 2% ставки було 31 липня. Далі скасувалася можливість для фізичних осіб-підприємців першої, другої групи не сплачувати єдиний податок. Крім випадків, коли дані фізичні особи зареєстровані на тимчасово окупованих територіях або територіях, де здійснюються бойові дії,
Однак варто пам'ятати, що є постанова Кабміну, яка зобов'язує підприємців, які зареєстровані на окупованих територіях, перевести свою діяльність на територію, яка контролюється урядом України. Однак ця норма більше стосується осіб, які перебувають в окупації, або осіб, які не проводять свою підприємницьку діяльність, є ВПО тощо. Тобто перша-друга група знову зобов'язані платити єдиний податок. Нагадаю, що перша-друга група платять, мають ставку єдиного податку не з обороту, а фіксовану суму, яка встановлюється місцевими органами місцевого самоврядування та податковими адміністраціями. Далі, закон 32.19 також встановив специфічні умови переходу з єдиного 2% ставки на звичайну систему оподаткування. Трошки детальніше далі я зупинюся на цих особливостях. Також на період цей військовий були зупинені певні сроки, зокрема сроки розгляду скарг податковими органами, сроки надання консультацій податковими органами. Тобто з 1 січня ці всі сроки знову поновилися, як було раніше встановлено податковим кодексом, ці всі сроки і норми тепер знову застосовуються. Далі. Законом, цими спеціальними нормами, які були введені з початком війни, також в нас було введено мораторій на проведення податкових документальних перевірок. Закон 32.19 цей мораторій не скасував, тобто мораторій далі є, але він деталізував певні види перевірок, які все-таки мають проводитися, оскільки це в інтересах самих платників податків, в інтересах належної функціонування фінансової податкової системи. Зокрема, мораторій продовжено, але встановлено певні види перевірок, які все-таки попри мораторій повинні і можуть проводитись. В даній презентації коротко ці наведені, я зупинятися більш детально не буду. Далі. Звільнення від також даним законом 32.19 було скасовано певні пробіли в податковому законодавстві, які стосувалися компенсації особам, які постраждали від бойових дій, зокрема компенсація за пошкоджене житло, отримання житлових сертифікатів на придбання житла, тому що відповідно до норм чинного податкового законодавства, які діяли до вступу в силу даного закону, дані компенсації вони включалися до податкового доходу фізичної особи та підлягали оподаткуванню. Цим законом дані колізії були усунені, оскільки зрозуміло, що це не є доходом фізичної особи, тому це не оподатковується. Далі цей закон 32.39.12 також стосувався поверненню штрафів за у сфері розрахункових касових апаратів, про що ми більш детально поговоримо далі в рамках даного вебінару. Зокрема, він повернув штрафи за використання РРО, але вони вступили в силу не з 1 серпня, а з 1 жовтня, тобто через 3 місяці. Далі. А відповідно, даний закон також від звільнення від відповідальності суб'єкту господарювання за порушення вимог саме використання розрахункових касових апаратів. Резюмуючи викладення, закон скасував ті пільгові умови в більшості своїх, які існували. Закон деталізував, тобто, певні перехідні моменти стосовно попереднього пільгового переходу з пільгового на звичайний режим оподаткування. І закон деталізував порядок та правила проведення податкових перевірок та аудитів. Це коротко резюмуючи. Особливо хочу зупинити свою увагу на особливостях переходу з пільгової системи оподаткування на довоєнну, спрощену або загальну систему оподаткування. Законодавець спростив життя фізичним особам-підприємцям, оскільки було внесено зміни в перехідні положення податкового кодексу, які зазначають, що ніяких заяв, ніяких юридичних дій вчиняти не потрібно. Особа, яка перейшла на спрощену систему, це спеціальну пільгову систему оподаткування, з 1 серпня повертається на ту систему оподаткування, з якої вона на цю пільгову переходила.
Тобто, якщо ви були платником єдиного податку до пільгової системи, з 1 серпня ви автоматично повертаєтеся в ту систему, де ви були. Якщо ви були платником податку на прибуток підприємств до переходу на пільгову систему, то з 1 серпня ви автоматично стаєте знову платником податку на прибуток підприємств за загальною ставкою. Зокрема, законом 32.19 також деталізовано порядок бухгалтерського податкового обліку оцих фінансових операцій, які відбулися в розриві 31 липня, 1 серпня, тобто, наприклад, де передоплата була отримана в пільговий період, товари поставлені в період після 1 січня, після 1 серпня. Також деталізовано описано, як враховувати фінансові результати господарських операцій з урахуванням операцій пільгового періоду. Також дуже детально зупинятися на цьому не буду. В презентації коротко вказано специфіку саме для підприємств, оскільки по ФОПам більш-менш усе зрозуміло, тому що ФОПи і єдинщики, вони мають касовий метод, і там собівартість продукції, фінансові результати на них, на податкований результат, в принципі, не впливає. Також дано відповідь на певні специфічні питання, тобто деталізовано таку ситуацію, що робити, якщо суб'єкт господарювання був зареєстрований в період дії цієї специфічної спрощеної системи оподаткування, тобто він одразу перейшов на 2%. Законодавці нам сказали, що з дня скасування цієї ставки 2%, такі ФОПи, вони переходять на третю групу єдиного податку зі ставкою 5%. Також, наскільки ми пам'ятаємо, для фізичних осіб платників єдиного податку існують ліміти обороту, які враховуються в розрізі 12 календарних місяців. І законодавець теж уточнив, як рахувати цей оборот для ФОП-єдинщика з урахуванням цього специфічного пільгового періоду 2%. Тобто ліміт по ФОПу третьої групи в рік у нас 7,5 мільйонів гривень, плюс-мінус закруглено. Ми ділимо це все на 12 і множимо на кількість місяців, коли платник податків знаходиться на третій групі 5%. І така сума його обороту, вона враховується для визначення фінансових результатів, ну і ліміту по вимогам податкового кодексу. Так, далі окремо ще хочу зупинитися по пільзі по сплаті ЄСВ. Як я вам описував з самого початку презентації, з березня місяця 2022 року самозайняті особи та фізичні особи-підприємці були звільнені від сплати ЄСВ за себе. Тобто ЄСВ сплачувалося на добровільних засадах, жодних штрафних санкцій та порушень за несплату ЄСВ за себе не існує. Закон 32.19 дану норму не чіпав, не змінював, тобто станом на сьогодні норма закону про ЄСВ, який встановлює таку пільгу щодо сплати єдиного соціального внеску, є діючою. Вона є діючою до закінчення військового стану та 12 наступних місяців після цього. Ну, якщо, звісно, не будуть внесені зміни до закону про єдиний соціальний внесок додатково. Далі, але також варто звернути увагу, що при несплаті ЄСВ трудовий стаж для ФОПів він не нараховується, оскільки вважається, що відрахувань в пенсійні фонди та фонди соціального страхування, ну, не відбувається. Тобто за бажання фізичної особи вона може сплачувати ЄСВ. Якщо такої можливості немає, то відповідальності за це відповідно немає. Але наголошую, що сплата ЄСВ за найманих працівників є обов'язковою, якщо вони працевлаштовані в суб'єктах господарювання. Далі. Коротко про РРО. Історія про розрахункові касові апарати, вона є не новою. Ці зміни, вони ще, ну, ці касові апарати, вони почали вводитися в обов'язковому порядку ще з 2017 чи 2018 року. І з кожним там роком, з кожним новим етапом ці
вимоги вони ставали більш жорсткішими для підприємців, які здійснюють які отримують в першу чергу готівкові надходження. І з 1 січня 2022 року були внесені зміни в податковий кодекс, які зобов'язали, що усіх суб'єктів, усіх ФОПів 2, 3 та 4 групи, які здійснюють рахункові касові операції, реєструвати та використовувати рахункові касові апарати. Що мається на увазі? Що мається на увазі, в першу чергу, під готівковими розрахунками? Це ситуація, коли особа приймає безпосередньо готівку або коли приймається оплата банківською карткою за допомогою платіжного терміналу. Тобто це все прирівнюється до готівкового розрахунку. Якщо, наприклад, фізична особа-підприємець надає послуги чи поставляє товари виключно будь-яким суб'єктам господарювання з урахуванням обмежень, які встановлені, але розрахунок відбувається виключно безготівковий, тобто з оплатою на розрахунковий рахунок ФОПа чи підприємства, то ця така оплата, вона не вважається готівковою, навіть якщо замовником є фізична особа. Таким ФОПам не має вимоги реєструвати, отримувати розрахункові касові апарати і вчиняти всі відповідні дії для їх там звітування і так далі. У період дії військового стану РРО не відмінялося. Тобто ця норма, вона є діючою з 1 січня 2022 року, однак у березні 2022 року були скасовані штрафи за порушення у сфері використання РРО та штрафи за неналежне використання РРО. Тобто це є не новелою законодавства, це просто повернення штрафів, таким чином відбувається повноцінне, ця норма починає повноцінно працювати, оскільки до цього вона хоч і мала право на життя, однак не було санкційної складової, тому відповідно можна було це все не застосовувати. Так само звертаю увагу, що штрафи за невикористання РРО не застосовуються до суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у окупованих територіях, територіях, де здійснюються бойові дії, або в прифронтових територіях, де можуть здійснюватися бойові дії. Це важливий нюанс, оскільки умовно у Авдіївці, Добропіллі, на жаль, немає можливості використовувати касові апарати, тим паче бути онлайн з цими апаратами, однак торгівля повинна здійснюватися. Тому законодавець встановлює обмеження, що на такі виняткові операції жодні санкції не застосовуються при порушенні. Кабінет міністрів України має спеціальну постанову, яка встановлює географічні кордони регіонів, де проводяться бойові дії, регіони, які є окупованими, а також так звані прифронтові території, тобто території, де можуть здійснюватися бойові дії. Існує певна колізія в законодавстві, оскільки закон нам сказав, що Кабінет міністрів України повинен затвердити даний перелік, однак цей перелік був затверджений Мінреінтеграції, на сьогоднішній день він є діючим. Виходимо з роз'яснень Кабміну, що саме його потрібно застосовувати для встановлення територіальних меж одиниць, де здійснюються бойові дії або так званих прифронтових територій. Цей перелік, він актуалізується з періодичністю там просування фронту або зміни ситуації там в прифронтових територіях. Тобто треба подивитися цей перелік відкрити, чи є там певний регіон внесений. Якщо він внесений, то штрафи за невикористання РРО не застосовуються. Платники єдиного податку першої та другої групи звільнені від сплати єдиного податку або можуть сплачувати його виключно на добровільних засадах. Це є доволі суттєвою ремаркою. Отож, стосовно штрафів, які були повернулися з 1 жовтня 2022 року. За відсутність РРО в підприємців або за порушення операцій з використанням РРО застосовується штраф за перше порушення 25% від суми операції, за друге та всі наступні 50%.
Дані норми вони були трішки знижені в порівняно з тою першою редакцією закону, який вступив в дію з 1 січня 2022 року. Ну, на мою думку, після закінчення військового стану або там трішки можливо раніше, все-таки воно буде повернено на довоєнні ставки, де була штраф 100% за перше порушення, а всі наступні порушення 150% від суми такої операції. Також нам встановлюються певні штрафні санкції за порушення порядку використання РРО, вони в презентації коротко наведені. Тобто штраф за незакритий звіт 850 гривень, за кожне порушення накладається санкція окремо. Спотворення даних при проведенні розрахункової операції 510 гривень, порушення умов, порушення роботи з під акцизними товарами – це 5100 за кожне порушення. Під акцизні товари перелік встановлений також спеціальними нормами податкового кодексу. Це якщо коротко штрафи за РРО.